знаю букву В и не можу знайти. То є В, губи трубочкою, а це є Ч. А це є Н. Це анусове. Ні. Що тут ще в нас є? Ц. Котки мало два. Взяли ці сліжечки, не віддяли як. Знали з клядечки. Ну, віде. Але це мені. Є мені, так. Дисик. Третій поверх галерії. Знайшла я тижні. Зараз покажу вам, що це таке. Йду туди. Тижня це ось така штука. Трави стало ще більше. Завжди йду повз той бузок. Боже, як він пахне, не можу нанюхатися. Клас. Ми на вокзалі. Чекай, вітаємо у Варшаві. Боже, заходь. То есть Краков. Ага. Видишь? Видишь? Робы с древна. Видишь? Добачек дуже. И махаю рукой. Не дотикай, бо там може бути. Дракон. Дракон сидить там, бачиш? Видиш, а там яйця. Де дракон? Ну, все бачите, які такий гарний краків. Бачите, мої дрозі, які пінкли ten Краков. Як я вчасній не дострігав того пінкли. А які хмури. Ого-го. Дивіться, який вечік на. Там маленький такий ресторанчик. Ось. Дарували нам таку книжку. Ото є мовянці Pure Albic. Тут включається щось, ось така штука, переводник, тобто екскурсовод. І це книжки, які говорять. Ось таке було опакування. Язик англійський, мовянці пюро з книжкою.
І ось така книжка, язик ангельський. Треба включати оцю штуку, читай з Альбіком. І тут буде розказуватись по-англійськи. Бачите, ось такі книжки, дуже гарні. От, інтерактивно. І ще така Альбі з цієї серії. Це популярні в Польщі такі кіця-коця, куча. І тут ці книжки вони говорять. Тільки я ще не розібралася. Як його вмикати? Оце, мій вон це пюр, воно так стоїть. Альбік називається. Має говорити. I'm Beth. I'm 3 years old. Дивіться. I'm Lola and... This is a shelf. Бачите, я зараз прикладу. Hannah is Lola's best friend. She's invited to the birthday party. This is a plant. This is a cello. The cello belongs to Lola. This is a bed. This is where Lola... This is Sam. This is a bed. These are toys on the floor. This is a toilet. Rhino, this is a giraffe. Giraffes have very long legs and a very long neck. These are bananas. Gorillas eat bananas. No? That's bananas they have. What did the wise boy recorded? This is a zebra. Zebras have stripes. Hello, we would like 1 kilo of onion. This is a vegetable. This is a straw. Які гарні коники. Ну? О, такий краще гарний. Ми на кожному сойську збираємо забавки, віч? Дякую, старше. Браво для зеспову. Były osobną miejscowością. Dopiero po budowaniu wielkiego miasta rozporządzonego przez prezydenta Leo w 1902 roku, dopiero Bronowice weszły do Krakowa. Zespół wykonuje pieśni, piosenki z Bronowic, z Mydlnik. Regionalnego w Krakowie. Witam wszystkich gości przybyłych do Krakowa. Witam miłych Krakowian i chciałam zaprosić na dzisiejsze i jutrzejsze występy zorganizowane przez Teatr Regionalny. Występy te są zorganizowane dzięki firmie Ardim, która nas sponsoruje. Chciałam gorąco podziękować. Państwa chciałam zaprosić do kupowania tych naszych arcydzieł, co na nagrod rzemiosła przedstawionych. Jednocześnie bardzo dziękuję wszystkim pracownikom, tutaj panu przy nagłośnieniu, panom z obsługi, z ochrony, którzy tutaj szczegą spokoju na tym rynku. Jednocześnie również dziękuję panu prezenterowi, który będzie nasze występy.
Chodźcie, Monika. Co? Zaraz o coś. Oj, no stoczu, kasztana. Дивіться, прийшли ми до Вісли, яка тече в Варшаві, так само тече і в Кракові. Прийшли ми до Вісли, яка тече в Варшаві, тече і в Кракові Вісла. О, ще лютий течуть. А там Вавель. Ми тепер ближче до води. Ева, стой, Ева. Добре, йдемо на Вавель. Побачте, як ладно тут Вавель, як він виглядає. Як виглядає, а тут різні ресторанчики. Ой, здорово. Люди загоряють, таке спокійне, таке спокійне. Шелянкове життя. І забачте. Тут таке, такий помпок. А тут корабель. А то... Таке алея слави. Славельський дракон. Де він? Старезні. Евуня, стой! Не можу вам показувати пінькну.